Уперше на телебаченні. Про що Пауль хотів писати? І що саме його тривожило? Україна. Британський журналіст. Навіщо ви приїхали, містер Джонс? У сталінській країні. Що сталося? Вони вбивають нас. Мільйони загинули. Той, хто відкрив світу правду про Голодомор. Що змушує вас брехати? Людям більше нема чого їсти. Ризикуючи власним життям. Голоду немає, ніколи не було. Це лише ваші домисли, не більше. Засновано на реальних подіях. Невже вбивство мільйонів невинних для вас ніщо? Ціна правди. Якщо я напишу про це, можливо, мільйони виживуть. Кажіть правду, не зважаючи ні на що. 28 листопада. Найкраще кіно на каналі «Україна».